Ось я вже відкрив цю коробку, і тут, звичайно, царство тварин. Живність, яка хочеш. І мухи, пауки, це підряд. Подворіт став пору, глянув, тут от знову коробочки Шнайдер відкривається. Чомусь завжди коробка Шнайдер і щелкується ось тут, в цьому куточку, в верхньому лівому куточку. От на моїх об'єктах, і тут я виліз і відразу звернув увагу на це. Ненадійні ці коробки. На цій опорі та сама історія з коробками. Тут вони от три штуки. Дивіться, одна сама відкрилася, друга теж коробки. І от третя. І чомусь всі саме з цієї сторони вони відкриваються. Тобто вона вже кришка взагалі не тримає. Фактично, що та коробка є, що її немає. Кришечка відщовхнулася і все. І ніякої герметичності. Так, ці коробки зовсім не камільфо, не надійні, від них треба відмовлятися.